Траса Олімпійського гуню Хмельницької області простягнулася більш ніж на 190 кілометрів, розповідає перший заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Флентін, котрий був учасником естафети. Якщо взяти Хмельницьку область, то естафета Олімпійського гуня розпочалася від Жванця Кам'янець-Подільського району і пройшла п'яти районами. Це Кам'янець-Подільський район, Донаєвецький, Ярмолинецький, місто Хмельницький і на Летичів трасу до межі з Вінницької області. Віктор Флентін додає, події 40-річної давнини пам'ятає донині. В нашому місті розширялися і в області дороги, паркани, прикрашалося, як говориться, вся траса Олімпійського вогню. За масштабами це була найбільш масова подія кінця 20-го століття в Хмельницькій області. Щоб долучитися до олімпійської естафети, потрібно було мати високі здобутки перед державою. До всіх фехтуванців був жорсткий відбір. Потрібно було не просто пробігти, а чітко виконати відпрацьовані рухи, згадує Віктор Флентін. 192 фехтуванці були відібрані, вони мали виконати певні умови. Свій забіг з факелом Віктор Флентін вважає знаковим. Першим, хто біг без ескорта від нашого міста, це був я. І я біг до того джерельця, де зараз намальовані 4 лелеки. Так вийшло, що саме лелеки, дівчинка і хлопчик, стали символом, вірніше, талісманом Національної олімпійської команди України. Учаса на Хмельницькому стадіоні Поділля Ганна Криніна запалила олімпійський вогонь. Другого ж дня естафету поніс Віктор Балашов. Олімпійський огонь на стадіоні Поділля. Факел вносить на стадіон майстер спорту по легкій атлетиці Анна Криніна. Спогади про те, як люди, а стадіон був заповнений вщент, вітали цей огонь миру. Було тоді 38 років. Я не то, що дівчинка якась там собі несла його, я розуміла все і значення, чому я тут, і як я можу, і що я мушу робити. І коли я бігла і так мимоволі дивилася в обличчя людей, радість була, але стільки людей плакало, я це розуміла, що це були сльози радості. Олімпійський вогонь ще називали вогнем миру. І першому своєму інтерв'ю 40 років тому, згадує Ганна Криніна, на запитання, що вона побажала країні, відповіла. Я не задумуючись, коли мене спитали, що би я побажала, я би сказала, що я як мати, як жінка, я хочу, щоб на нашій планеті Земля звучали лише вистріли стартових пістолетів. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.